Добрий вечір. В ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Мене звуть Денис Бігус, і сьогодні я розповім вам про, без перебільшення, легендарну особистість судової системи України. Людину, яка за десятиріччя роботи суддею створила цілу імперію зв'язків, впливів і нерухомості, записаної на дружину. Артур Ємельянов – суддя з господарських питань. Він проїхався кар'єрним ескалатором до рівня Вищого господарського суду України і, схоже, навіть після його реформування зберіг свій неабиякий вплив. Марина Анцифорова провела тижні під секретним офісом, де Ємельянов приймає гостей. Центр Києва – розкішний будинок в урядовому кварталі. Звідси 5 хвилин пішки до адміністрації президента і Нацбанку. За 10 хвилин неспішної ходи – Кабінет міністрів та парламент. За 2 квартали – Верховний суд. Якщо б ви захотіли мати зручний офіс для переговорів із чиновниками чи, скажімо, суддями, це ідеальне місце. Тут, на 6-му поверсі, таємний офіс могутньої скандальної людини – судді Вищого господарського суду Артура Ємельянова, одного з найвпливовіших персонажів у господарських судах. Його називали архітектором системи впливу на суддів, а відтак на долю багатомільйонних боргів, корпоративних спорів і всіх інших бізнесових питань. Как я заявлял ранее, так и заявляю сегодня о том, что дело является полностью заказним. Надавав вказівки просто, що, як робити з якими справами, конкретно справи. Тобто я, на його думку, була зобов'язана вирішити справи саме так, як він і казав. А ще Ємельянов – легенда через свій стиль життя. За 18 років його суддівства у родині Ємельянових з'явились 1,5 десятки квартир в Україні і нерухомість по всьому світу – від Австрії до Арабських Еміратів. Генпрокуратура пов'язувала з Ємельяновим мільйони доларів на офшорних рахунках, а в літаку до Відня він, здається, проводить більше часу, ніж на мотороллері – єдиному транспортному засобі в його офіційній і дуже порожній декларації. Це наклеп. Так, тобто ви все спростовуєте? Повністю. Нині Ємельянов підозрюваний у багатотомній справі про вплив на суддів, але все ще має статус судді Вищого господарського суду і регулярно проводить зустрічі в урядовому кварталі. І йдеться не про його суддівський кабінет. Ми вже тут кілька днів, і Ємельянова ми бачимо тут практично щодня. Здається, це його дійсно якийсь негласний офіс. «6 червня ми випадково зустріли примітного суддю під цим будинком. Просто йшли на інтерв'ю в будівлю навпроти. Помітили і почали спостереження. 11 червня Ємельянова підвозить Honda Accord сталевого кольору. 13-го він пішки приходить до будівлі. 18-го виходить із цієї ж Хонди. 22-го знову приїжджає сюди. Подекуди затримується на цілий день. Сам офіс нам не потрапити. За дверима справжні залізні грати, схожі на ті, що стоять на вході до Генпрокуратури. Артур Ємельянов на місці? Скоро тут. Я не в курсі. Окей, всередину не зайти, але нам пощастило, бо зараз літо, чудова погода, і Ємельянов часто зустрічається із своїми гостями прямо перед офісом. Ось на цьому майданчику. І тут з ними говорить. Ось до Ємельянова приїхав Роман Бойко, суддя господарського суду Києва. 5 років тому Ємельянов очолював цей суд, а Бойко був його заступником. Постмайданне слідство виявило чималу кількість втручань у систему розподілу судових справ у ті часи. Встановили ознаки втручання в автоматизовану систему суду та ознаки втручання в діяльність судді. Нині Бойко – свідок у кримінальній справі, в якій Генпрокуратура підозрює Ємельянова у тиску на суддів. Заїжджає поспілкуватися до Ємельянова і член Асоціації суддів Святослав Пограничний.
От я не розумію, Ємельянов з кримінальних справ не вилазить, від роботи відсторонений. От чого всі вони до нього ходять? Машина подъехала и на аварийке стоит, блимает фарами. Хонда, яка привозить Ємельянова на ці зустрічі, відсутня у декларації судді, але його не просто підвозять. Водій очікує на Ємельянова протягом усього робочого дня. І нагадує не лише водія, а й охоронця. Зверніть увагу на екіпірування чоловіка. На його грудях тактична сумка, з якої в разі гострої потреби одним ривком можна дістати зброю. Якось постмайданна прокуратура знайшла в Ліхтенштейні панамські рахунки. І от вона доводила, що їх контролює сім'я Ємельянових. Але в самій декларації у Ємельянова ніяких грошей не було. Ось, і в нього схожа ситуація з автівкою, бо в декларації в нього тільки моторолер Веспа, такий ослінчик на колесах. А насправді, я вам покажу, він їздить на авто Honda Accord із водієм. Загадкові статки судді Ємельянова дозволяють йому не лише мати водія-бодігарда, а й регулярно літати в Австрію і жити там. Ось наші колеги фіксують його у Відні. Вот как вы считаете, у меня сейчас есть возможность давать интервью? Или вы хотите, вот в этот момент вы захотели, и я должен захотеть? Це не одинична поїздка. Про плани летіти за кордон суддя регулярно інформує слідство. Зараз складно знайти більш відомого суддю корупційними скандалами, ніж Артур Ємельянов. Його ім'я пов'язане із цілою низкою кримінальних кейсів. Можливе незаконне збагачення, відмивання грошей, зрештою вплив на суддів і на автоматизовану систему розподілу справ. В той час ви мали доступ безпосередньо до цієї системи, тобто вносити якісь свої корективи? Це неможливо. Голова ніколи цим не займався. Справа про вплив Ємельянова на суддів нині налічує понад 20 тисяч епізодів втручання в систему розподілу справ. Обвинувальний акт обіцяють за місяць. Це питання найближчого часу. Так, це була просто невеличка презентація нашого сьогоднішнього героя. Він все ще формально суддя і впливовий, але справ вже не веде. До нього їздить свідок у кримінальному провадженні та голова профільної суддівської асоціації потиснути руку. Але ми не будемо перевантажувати вас довгим переліком усіх його гостей. Ми подивимось далі лише на одного, але найцікавішого. Але доки розслідується його справа, Ємельянов, схоже, продовжує опікуватись чужими. Частіше за інших в секретний офіс судді приїздить Руслан Журило. Після Майдану Журило очолив державну компанію, яка управляє титановими комбінатами. А тепер в нього великі проблеми з правоохоронцями. Меньше, чем 5, если у меня есть дел уголовных по 191 5 части, мне не интересно. Він здавна любить віддавати державні тендерні замовлення фірмам, записаним на своїх друзів, менеджерів і партнерів. Я противник того, чтобы отдавать тендера в руки людей, которых я вообще в глаза не видел и не знаю. А отже, так само здавна фігурує у кримінальних провадженнях через тендерні оборудки. Не менш ніж як у 5. Зараз найактуальніші для нього справи – це низка розслідувань Національного антикорупційного бюро. Один з епізодів – закупівля сірки Держкомбінатом у фірми товариша Журила. НАБУ пішло до Господарської палати Верховного суду, щоб визнати угоди недійсними. Це б дозволило детективам висунути Журилу підозру у справі. Так, коротка ремарка, просто щоб ви не заплутались в назвах. В нас зараз йде судова реформа. Вищий господарський суд на папері вже розформовано. Ємельянов відсторонений від правосуддя, але не від зустрічі зі старими друзями та колегами. Функції Вищгоспсуду старого зараз виконує саме оця нова господарська палата суду Верховного. Там працюють екс-колеги Ємельянова. Там розглядається справа Журила. 6 червня Ємельянов і Журило зустрічаються о 1-й годині дня. Спілкуються близько 20 хвилин. Журило щось спантеличено розповідає, Ємельянов слухає. Після розмови Ємельянов йде до свого офісу, а Журило їде. Його вивозить чорна Ауді, записана на переможця мільйонних тендерів Держкомбінату, яким він колись керував.
11 червня, через кілька днів після зустрічі з Журилом, Ємельянов приїжджає до Господарської палати Верховного суду. Тут є один момент. Господарська палата нового реформованого Верховного суду знаходиться у тій самій будівлі, що і розформований Вищий господарський суд, в якому є суддя, відсторонений від правосуддя Артур Ємельянов. Можна було б припустити, що він їздить ностальгувати у своєму порожньому кабінеті, адже справ він не веде. Спостереження за будівлею ми також вели тижнями, і Ємельянов з'явився тут лише один раз, після зустрічі з Журилом. І... Через 3 дні після відвідин будівлі Госпвишки Ємельяновим нові верховні судді тут приймають рішення у справі вкрай важливій для Журила. Шановні представники, в минулому судовому засіданні ми розглянули справу по суті. Якщо судді визнають договори недійсними, детективи отримують підтвердження незаконності договорів, а Журило отримує підозру через закупівлі. Що ви просите суда? Ми просимо задовольнити нашу касаційну скаргу. 2 з 3 суддів, які розглядають скаргу НАБУ, колеги Ємельянова за Вищим госпсудом. Зрозуміло? Так, уже послали. Суд відмовляється визнати договори недійсними, повертає справу у першу інстанцію у Господарський суд Дніпропетровської області на батьківщину Журила. І це рішення рятує Журила від висування чергової підозри антикорупційним бюро. Чи не пов'язане це із нещодавньою зустріччю? Адже суддя за матеріалами слідства – творець системи прийняття потрібних рішень саме у господарських судах. Зауважу, ми не дарма говоримо, що Журило врятований від чергової підозри. Тому що підозра, офіційне звинувачення від НАБУ в інших справах в нього вже є. Але і зустріч з Ємельяновим була в нього не остання. 20 червня Журило знову навідується до Ємельянова. Виглядає ще більш знервованим. Суддя ласкаво заспокоює товариша. Знов і знов. Підстави нервувати справді є. Журило має статус підозрюваного в гучній справі про розкрадання 17 мільйонів доларів на закупівлях уранового концентрату для держпідприємств. Детективи завершили розслідування і передали матеріали до суду. Під час емоційних страждань Журила водій Ємельянова весь час стоїть поруч. Після розмови Журило сідає вже не в Ауді, яку ми бачили раніше. Тепер його забирає яскраво зелений ланд-крузер. Він належить державній компанії, від керівництва якої Журило відсторонений, і автомобілями котрої точно не мав права користуватися. Какой у него сейчас правовой статус в компании? То есть он уволен или он отстранен на время следствия? Подскажите, пожалуйста, а он непосредственно приходит, как на работу или вообще? Нет, конечно. Если он отстранен, он не имеет права выполнять обязанности. Після другої заспокійливої зустрічі Журила і Ємельянова у суді знов стається диво. Наступного ж дня Шевченківський районний суд Києва повернув правоохоронцям обвинувальний акт у справі про урановий концентрат. Сказав доопрацювати. Ще один синхронний збіг суддівських рішень і зустрічей Ємельянова з Журилом. Але кримінальні провадження – це не єдиний привід зустрічатись нашим сьогоднішнім героям. Їхні родини поєднує ще $1 мільйон і напівлегальний цигарковий бізнес. Напівлегальний – це я погарячкував, десь на 9% легальний цигарковий бізнес. А ще зараз в нашій історії з'явиться нардеп від Нарфронту. Знімальна група телеканалу «Жовта річка» відвідала одне з таких новостворених підприємств, яке дасть жовтим водам близько 400 робочих місць. Минулого року введена в експлуатацію перша черга тютюнової фабрики.
Регіональний телеканал радіє відкриттю тютюнової фабрики у Жовтих Водах на малій батьківщині Руслана Журила. Цигарки під брендом Пул компанія United Tobacco виробляє з кінця 2017-го. Контролюється фабрика найближчим оточенням Руслана Журила. Його молодший брат Микола у цьому ж ролику названий заступником директора із загальних питань підприємства. В Желтых Водах сохранилась, в отличие от других городов, достаточно серьезная инфраструктура бывшего приборного завода «Электрон». Было предложено на площадях этого завода создать новое абсолютно предприятие по производству табачных изделий. Завод, на території якого відкрилося табачне виробництво під керівництвом Журила-молодшого, колись очолював Журило-старший. Формально новий вітчизняний виробник цигарок належить британській компанії, 75% якої контролює Олена Бойко, екс-партнерка Руслана Журила. А 25% фабрики на родиці донецького бізнесмена Віталія Кіро. Саме ця людина, згідно з документів, які ми мали змогу отримати, контролює великий цигарковий бізнес. І фабрика на батьківщині Журила лише його частинка. Цей бізнес не обмежується Україною, а інтереси в ньому не обмежуються Журилом і Кіро. Якщо ви думаєте, що до нього причетний Ємельянов, то... В Арабських Еміратах Кіро є компанія VK Tobacco. Зараз назва збігається з його ініціалами, але на час купівлі Кіро вона називалась Space Star Tobacco. У березні минулого року Кіро уклав договір про співпрацю з арабською компанією Світланд Global, компанією екс-дружини Ємельянова. За документами Ємельянова інвестувала в табачний бізнес Кіро понад $1 мільйон. Тут варто дещо пояснити. Формально йдеться про гроші екс-дружини судді Артура Ємельянова. Але є купа фактів, які свідчать про те, що розлучилося подружжя тільки на папері. От дивіться, от у мене є фотка вже після розлучення. Ви бачите, тут дуже класні дружні відносини. Окрім цього, Ємельянов щотижня майже їздить в Австрію до дружини, і вони подорожують разом. І ось тому це розлучення більш схоже на спробу сховати багато майна і коштів, ніж на дійсно справжнє розлучення через те, що інтереси стали різні. Компанія Кіро, в яку інвестує Ємельянова, працює в Еміратах, Болгарії, Росії та Україні. Основний клієнт в Україні – фабрика у Жовтих Водах, компанія United Tobacco. Так, цигарковий бізнес поєднав прізвища Кіро, Ємельянових і Журил. І до сплати цим бізнесом податків в Україні вже виникла безліч питань. Частина тютюнової продукції, з якої не сплатили акцизу бюджет, виготовляється саме на United Tobacco. Нещодавно журналісти програми «Схеми» зафіксували, лише одна з 11 пачок цигарок цієї фабрики має справжню акцизну марку. Всі інші перевірені у Мінфіні із підробними акцизками. Причому експертиза показала, пачка із підробкою виготовлена саме у Жовтих Водах. У регіональному ролику про тютюнову фабрику згадується ще одне прізвище – депутата від Народного фронту Олега Кришина. Журналісти кажуть, що цигаркове виробництво відкрите за його сприяння. Уже після відвідин фабрики, якою керує рідня Журила, Кришин приходив брати Журила на поруки. А на вході до фабрики висить табличка Народного фронту. Коли ж про це і про підробні акцизи заговорили на центральних каналах, Кришин від фабрики відхрестився. Ни я, как мажоритарный депутат, ни партия не имеет никакого отношения к этой фабрике. Должны, в первую очередь, прореагировать правоохранительные органы, потому что только они сегодня имеют законодательные полномочия на проверять администрирование акцизных марок. 22 червня, на наступний день після виходу розслідування про безакцизні сигарети, до вже знайомого нам бізнес-центру приїжджає чорна Toyota Camry на дніпропетровських номерах. Це авто належить особисто депутату Народного фронту Олегу Кришину. Ваша автівка. Ну і що? До автомобіля прямують чоловік і жінка. Вони йдуть з будівлі, де знаходиться негласний офіс Ємельянова, екс-дружина якого вклала у цигарковий бізнес $1 мільйон. Самого Кришина в машині цього разу немає. Але коли ми питаємо політика про автомобіль, лише автомобіль, він відповідає так, ніби приїжджав сам, але не хоче в цьому зізнаватися.
А что там только расположен офис Емельянова? Нет. Там рядом расположен Пассаж. Там рядом расположена чайная Волконского. Там рядом кучу других мест, куда я мог приезжать на этой машине. І Пасаж, і Волконський у 2 кварталах. А вам знайоме ім'я, прізвище Артур Ємельянов? А Артур Емельянов здесь при чем? Ну, взагалі знайомий чи? Нет. Політик загадково посміхається, але так і не розповідає, до кого саме приїздила його машина. Ни я, ни кто-то из моих друзей никаких отношений, связей или деловых контактов с Артуром Емельяновым не имеют. З самим суддею поговорити про його негласний офіс та зустрічі не вдалося. Ми звернулися до його адвоката, щоб той передав наші питання судді. Наскільки мені відомо, то він планував відпустку. Можливо, десь в цей час він буде за кордоном. У будь-якому випадку передайте, будь ласка, наше питання йому. У зустрічах в офісі Ємельянова не було б нічого сумнівного, якби не йшлося про суддю, якого підозрюють у незаконному впливі на інших суддів. Не про зустрічі напередодні судових засідань, від яких залежить доля фігурантів кримінальних проваджень. І не про цигарковий бізнес, який не платить податки державі. Я дико шкодую, що нам ефірний час не дозволяє показати вам усе інтерв'ю з народним депутатом Кришиним. В нього там дуже цікаво змінюється поступово настрій, але найближчим часом ви його зможете знайти на нашому YouTube-каналі. А на сьогодні все. Нагадаю, що якщо ви увімкнулись не з початку програми, її теж можна знайти на нашому YouTube. Заходьте до нас у соцмережі, лишайте коментарі, лишайте критику та побажання, ми завжди відповідаємо. Якщо у вас є якась цікава тема, пишіть нам на електронну пошту, а в телеефірі побачимось вже за тиждень. Це була програма «Наші гроші». Мене звуть Денис Бігус. До зустрічі.